А зараз до нашого ефіру долучається віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. Пані Ольго, пані міністерко, вітаю вас. Вітаю студію, вітаю українці. А отже, сьогодні у Києві Урсула фон дер Ляєн, і здається, що українці вже навіть звикли до того, що до нас приїздять особи номер один. Я би хотів запитати вас, яке значення цього візиту, що ключового було для України на тепер? Дійсно, ми звикли вже до того, що топові лідери європейських країн приїжджають в Україну. Це третій візит президентки Європейської комісії в Україну. Один з перших був майже на початку повномасштабної війни. А кожного разу її фізичний візит пов'язаний з узгодженням стратегічних питань щодо України. Перше, вона приїжджала ще коли ми подали заявку на членство. Другий її візит був пов'язаний з отриманням Україною статусу кандидата. Сьогоднішній ж візит пов'язаний з довготерміновою тривалою фінансовою підтримкою нашої держави у період воєнних дій та після, адже Європейський Союз буде ключову роль тут грати, і відповідно подальших кроків, пов'язаних з перемовинами щодо членства. На якому етапі зараз знаходиться наша, ну, якби, траєкторія до Євросоюзу? Я от пам'ятаю, я тут готувався до іншого дещо інтерв'ю і зустрів вашу цитату, що ви ще влітку, здається, говорили про те, що до кінця року ми можемо виконати всі вимоги. Просувається процес. Наскільки реальна ця ціль зараз? Важливо, що фактично вчора одразу з Страсбуру, коли була презентована щорічна доповідь про стан Європейського Союзу, президентка вирушила в Україну. Це говорить про те, що сьогодні Україна демонструє гарну динаміку, пов'язану з виконанням семи рекомендацій. В цьому немає сумнівів у жодної сторони, що ми до кінця року справимося з їх реалізацією. А також, враховуючи, що сьогодні будь-які процеси внутрішні Європейського Союзу вже реалізуються з Україною безпосередньо, ми мали узгоджувати і фінансові питання, і питання, пов'язані з переговорами. Вчора під час свого звернення президентка вже анонсувала і сьогодні домовились про це з президентом Зеленським, про те, що поки ми будемо вести перемовини і формально настане момент приєднання України до ЄС, Україна вже стане частиною внутрішнього ринку Європейського Союзу. Це є фактичне членство навіть без початку офіційних перемовин. Це ключова трансформація, я б не сказала, переломний момент, пов'язаний з інтеграцією до Вибачте, буває, все гаразд, будьте здорові. Все гаразд. Так, все. І скажіть, будь ласка, навіть от сьогодні було повідомлення про, що тривають переговори про зону вільного роумінгу. Це теж нас наближає до Європи, так? Так, фактично, ми вже готові до цього рішення достатньо тривалий час. Все наше законодавство, правова система, функціонування українських регуляторів – компанії відповідають європейським стандартам, і, власне, враховуючи, що ми виходимо на те, що на території ЄС на постійній основі перебуває 5-6 мільйонів громадян України, де з різною метою, хтось в рамках тимчасового захисту, хтось в рамках роботи, хтось з інших причин. Це абсолютно природне рішення, і це означає, що навіть в умовах повномасштабної війни перший місяць війни ми стали частиною енергетичного ринку Європейського Союзу. Далі були анульовані всі тарифи, тобто в нас вже є повна вільна торгівля. А сьогодні вже ухвалюються секторальні рішення, по яким Україна вже розглядається як держава-член ЄС. Буквально минулого тижня, наприкінці тижня, мені вдалося поговорити з президентом Латвії, поспілкуватися, Егілсом Левіцом, і він, незадовго до цього, він якраз сказав, що Латвія не лише, ну, як друг України, і це всім нам відомо, а Латвія готова поділитися з нами двома типами досвіду. Першим – це вступ, досвідом вступу, переговорами про вступ до ЄС, і другим – досвідом вже перебування в Євросоюзі. Як гадаєте, нам буде корисний такий досвід?
Досвід перебування в Союзі надзвичайно корисний, адже треба звернути увагу, що 6 жовтня відбудеться перший саміт в рамках Європейської політичної ініціативи, запроваджений президентом Макроном, і в рамках якого Україна вже де-факто присутня у всіх органах Європейського Союзу. Тому ми цей досвід здобуваємо зараз. І, звичайно, допомога наших найближчих друзів і сусідів, країн-сусідів, дуже важлива. Вже склались обставини таким чином, що за останні роки, з часів Революції Гідності, Україна вже здобула сама колосальний досвід, пов'язаний з виконанням угодою про асоціацію, змінами до законодавства, проведенням реформ і, власне, побудовою самого державного сектору, направленого на євроінтеграційні процеси. Тому, звичайно, ми залучаємо експертизу колег, але і в нас вже є потужна євроінтеграційна армія, сотень представників державних органів, громадянського суспільства, експертного середовища, бізнесу, які з нами тримають цей фронт і допомагають нам просувати наші інтереси. Пані Ольго, я вам дуже дякую за розмову і за ваш час, який ви нам приділили. Це Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного дня, будьте здорові. Дякую. На все добре.